Друзі, привіт! Мене звати Андрій Мельник, я ведучий урочистих подій. І зараз ми поговоримо про те, скільки коштує весільна церемонія. Ті, хто займався ремонтом в своєму домі тільки навіть один раз у своєму житті, зрозуміють. Якщо ви просто зібрались приклеїти обої у себе на стіні, вам неможливо просто піти в магазин і просто вибрати обої. Ні, там знаходиться дуже багато процесів. Ви принесли обої додому, потім ви розумієте, що їх треба чимось приклеїти, вам потрібно клей. Потім ви розумієте, що ті обої старі, потрібно здерти. Ви їх здираєте, і ви розумієте, що там погана стіна, і її треба перешпаклювати. А потім ви розумієте, що після того, як її перешпаклювали, там потрібно її прогрунтувати. А потім ще схеми, як клеїти, там дуже багато процесів. Тобто зробити якусь одну річ просто і за один раз, не знаючи, що там має відбуватися, дуже важко. Так само і з формуванням весільної церемонії. Щоб дізнатися, скільки коштує адекватна, класна, романтична весільна церемонія, вам потрібно знати, з чого складається, тобто технічна складова, хто буде з підрядників, які речі там всередині потрібні. Тобто зараз ми поговоримо про внутрішню кухню, про технічну складову вашої весільної церемонії. І потім кожних з цих пунктів ви визначаєте вартість в своєму місті, сумуєте їх і зможете витримати і зможете правильно скласти ваш бюджет весілля. Тому, друзі, давайте, поїхали. Технічні складові на весільні церемонії. Перше – місце проведення. Можливо, те місце, яке ви обрали, воно буде знаходитися на якомусь архітектурному, історичному пам'ятнику, де, щоб поставити арку, потрібно заплатити якусь певну оренду. Де, щоб ваші гості туди зайшли, також потрібно буде заплатити якісь певні кошти. Ці моменти ви маєте враховувати. Але крім платних, є ще безкоштовні локації, тому ви маєте обирати. Декорації та флористика. Декорації мається на увазі, це саме та арка, яка буде знаходитися на фоні якої ви будете говорити своїй обітниці. Вона може бути як простої, так і складної форми. Там безліч варіантів. Оренда стільців для церемонії. Тобто, де будуть знаходитися ваші гості, на чому вони будуть сидіти. З цим питанням ви можете звернутися до організації, яка буде ставити вам декор, щоб стільці і декор вони були одним цілим і поєднанням. Звукове обладнання та музичний супровід. Щоб ви розуміли, якщо на церемонії буде знаходитися всього лише 5 гостей, ви своїй обітниці можете сказати просто без мікрофона, без обладнання. Але якщо на церемонії буде знаходитися 30, 50, 100 гостей, вони будуть всі стояти, і вони взагалі не почують, що ви будете говорити. Тому потрібно звукове обладнання і звукооператор, який буде за цим слідкувати. Також важливий момент, якщо це буде десь далеко за містом, або це якась буде галявина природа, потрібна точка електрики, тобто потрібен буде додатково ще генератор. Також дуже класно виглядає, коли на фоні ваших обітниць будуть грати живі музиканти формату скрипки, формату саксофону, можливо, дві акустичні гітари. Цей момент також розглядайте. Він буде круто виглядати на фоні вашої романтичної церемонії. Фотограф. Якщо ви на все весілля не замовляли ні фотографа, ні відеооператора, тому спеціально для весільної церемонії візьміть фотографа, який зробить класні круті знімки, який потім в кінці зробить фотосесію з усіма вашими гостями на чудовому фоні, і ви отримаєте круті фотографії. Транспорт до місця проведення. Щоб ви зрозуміли правильно, якщо ваша церемонія буде знаходитись далеко від святкового бенкету або далеко за місцем, або в важкому місті, куди важко добратись, вам потрібно організувати транспорт, яким ваші гості зможуть доїхати до церемонії. А не кожен буде там десь хтось автомобіль, хтось на метро, хтось на автобусі, хтось на таксі. Це буде важко. Пожалійте своїх гостей. Фуршет. На весільній церемонії він може бути як в форматі повноцінного кейтерингу, може бути в форматі кенді-бару, може бути в форматі алкогольного бару. Ці всі моменти також враховуєте, що подобається вашим гостям і що ви можете реалізувати. Координатор. Якщо вам агенція організовує весілля під ключ, вам не потрібно хвилюватись. Якщо ви частково або повністю організовуєте все самі, вам потрібна ця людина. Повірте, вона вам зекономить дуже багато нервів, грошей та часу. Як ви зрозуміли, список технічного забезпечення дуже великий. Але, як ви знаєте, можна зробити елементарно просто. Можна взяти свою другу половинку, можна взяти своїх двох друзів, можна піти в чудово прекрасне місце в лісі і просто сказати один одному ці обітниці.
Розумієте? Але це зовсім різні рівні і зовсім різні формати весільної церемонії. Тому вам потрібно відштовхуватися від вашої ідеї, ту, яку ви хочете бачити. Давайте узагальнимо. Що вам зараз потрібно зробити? Випишіть усі пункти, усі технічні складові, які потрібні для вашої весільної церемонії. Дізнайтесь вартість у вашому місті. Правильно її випишіть, додайте, сформуйте, і у вас вийде повноцінна вартість весільної церемонії. І тільки в тому випадку ви зможете правильно збалансувати весільний бюджет. Приймайте рішення. Якщо у вас залишились запитання, пишіть їх в обговореннях, і ми будемо спілкуватися далі на цікаві для вас теми. А також, друзі, підписуємось на канал, ставимо лайки і чекаємо наступні відео.